Любов Білова вже 4 роки водить онука на заняття до шахової школи. Жінка каже, спортивний клуб став улюбленим місцем для всієї родини. Дуже добре, що в наше час є для дітей такі місця, де дітки можуть з удовольствием приходити і грати, отримують велике удовольствие. Но очень жалко, что по техническим или каким-то причинам не могут сделать ремонт. Мы боимся, когда идет дождь, чтобы не залило, когда снег, чтобы не потекла крыша. Но очень бы хотелось, чтобы помощь какая-то была оказана. Особливо ситуація загострилась у жовтні 2017 року. В сезон дощів обвалилась частина стелі у великій залі для змагань. Тоді покриття відновлювали самі викладачі закладу. У нас така просіла, потолок просіла просто, і ми, поки не впала наша клепка, не дай Бог, тут люди грають, не дай Бог, тренувальні прави впадуть. Будівлі шахової школи понад чверть століття. За цей час приміщення підлягало лише легкому косметичному ремонту. Як результат – тріщини на стінах, протертий паркет, пліснява на стелі після постійних протікань. Ще у 2016 році голова облдержадміністрації Олексій Савченко обіцяв терміново вирішити проблему та організувати реставрацію споруди. На балансі він буде знаходитися або у вас, або у нас. Немає різниці. Ми державна. Ми державні всі службовці, і ми відповідальні за владу, і вся область орієнтується на нас. Якщо ми отак програємо, то тоді що ми можемо людям казати? Розумієте? Рік – це багато. Після цієї заяви в обласному бюджеті на 2017 рік запланували понад 8 мільйонів гривень на капітальний ремонт шахового клубу. Але через затримку підрядника відновлювальні роботи так і не розпочались, а кошти перенаправили на баланс аеропорту. Тимчасово виконуючи обов'язки начальника дирекції з капітального будівництва та реконструкції Василь Богуш зазначив, розпочинати ремонт в осінньо-зимній період вже було запізно та небезпечно. Проєкт нам був переданий в початку сентября 2017 года. Взяв его в работу и проанализировав, мы сделали для себя вывод, что для выполнения работы согласно проекта в 2017 году выполнить его невозможно. Связано это с рядом процедурных моментов и, собственно говоря, самих строительных работ. Цього року фінансування реставрації спортивної школи взагалі не передбачили. Про це на останній прес-конференції розповіла голова Миколаївської обласної ради Вікторія Москаленко. В цьому проєкті бюджету не закладені ці кошти, але ми будемо дивитися на те, щоб якщо будуть березні залишки і при виконанні бюджету, то я все ж таки сподіваюся, що цей проєкт ми знову внесемо після коригування проєкту кошторисної документації. А поки можновладці вирішують, чи бути капітальному ремонту у цьому році, в шаховій школі діти продовжують тренуватися та брати участь у змаганнях. Здання в робочому стані, ми працюємо, продовжуємо тут грати в шахмати, вчити дітей. Но если вы пройдетесь, посмотрите, то в принципе оно, конечно же, не соответствует требованиям современности. Наразі у дитячо-юнацькій спортивній школі понад 400 вихованців. У закладі регулярно організовують серії турнірів для людей різного віку, як з міста, так і з районів області. Наплив в зимнє час ще більше збільшується, ще більше становиться тут взрослих і дітей. Ми не можемо відказати нікому, тому що двері шахматної школи завжди відкриті для всіх бажаючих, для всіх любителів. Просто подивитися, як тут проходять тренування. Ми всіх приглашаємо, нікому не відказуємо ніколи. Співробітники закладу кажуть, соромно, що знакова будівля знаходиться у такому стані. Навесні у Миколаєві має відбутися всеукраїнський турнір із шахів. Організатори не знають, де приймати гостей цього року. Вікторія Чернявська, Олександр Пан, Богдан Іванов, телевізійні новини Миколаївщини.